Від дій колабораціоністів, російських окупантів та пов'язаних з ними осіб постраждало дуже багато українців, але я думаю, всі без виключення українці так чи інакше постраждали від російського вторгнення психологічно, і про психологічну реабілітацію зараз будемо говорити, адже Україна дбає про ментальне здоров'я своїх громадян. На засіданні міжвідомчої координаційної ради розглянули 7 пріоритетних проєктів всеукраїнської програми ментального здоров'я. Тут йдеться про охорону психічного здоров'я, перехід від військової служби до цивільного життя, психосоціальну підтримку та психологічну допомогу. А також планують створити молодіжні центри та активні парки. Активні бої створюють надлюдські навантаження на психіку людини. Тому Міністерство оборони України та Генеральний штаб ЗСУ в рамках пілотного проєкту створили та запустили систему психологічного відновлення захисників і захисниць. І вже побачили перші результати. Кажуть, навіть тиждень такої реабілітації позитивно впливає на стан наших воїнів. Будемо говорити про це далі. Зараз з нами на зв'язку Олександра Машкевич. Це директорка департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Пані Олександро, доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Олександро, щойно ми зробили такий анонс, а тепер давайте до більш практичних речей. Ми розуміємо, що всі військові, які зараз повертаються з війни, вони потребують психологічної допомоги. І не тільки військові, а так само рідні, які чекають на них, але тим не менш не всі наважуються звертатися по таку допомогу до психолога. Давайте зараз на словах ви опишете, як відбувається ось цей процес, куди звертатися в першу чергу, хто це має робити, сам військовий чи родина військового, йти до психолога, і потім вже психолог має допомагати військовому. Давайте почнемо, в принципі, з самого початку. По нашим орієнтовним підрахункам, за оцінками, взагалі психологічної допомоги і психосоціальної підтримки будуть потребувати близько 15 мільйонів громадян. І, звичайно, ми, як Міністерство охорони здоров'я, в принципі, не можемо поділити всіх на соціальні групи. Ми розуміємо, що і діти, і наші ветерани, і військовослужбовці, їх сім'ї, і ті люди, які повернулися з полону, вони всі потребуватимуть надання цієї послуги. Тому першочергово Міністерство охорони здоров'я спільно з Кабінетом міністрів за ініціативи першої леді підготувала так само проєкт, про який ви говорили в своєму сюжеті. Це надання психологічної допомоги і психосоціальної підтримки на первинній ланці медичної допомоги. Що це означає? Держава підготувала вже близько 10 тисяч лікарів первинної ланки, які пройшли спеціальне навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я спільно з Міністерством охорони здоров'я та вже володіють навичками первинної психологічної допомоги. І будь-яка людина, яка відчуває тривожність, яка відчуває певні зміни в своїй поведінці, якусь відчуває те, що їй необхідна допомога, може звернутися до цих лікарів і отримати такий першочерговий скринінг ментального свого здоров'я. Це робиться для того, щоб виявити більш глибинні проблеми і вчасно зреагувати на те, що людина може вже подальшому потребувати більш спеціалізованої медичної допомоги. Отже, аби отримати таку допомогу, людина в першу чергу повинна звернутися до свого сімейного лікаря. Я думаю, що ні для кого не секрет, що з 2017 року практично кожен українець має укладену декларацію сімейним лікарем, повинен знати свого сімейного лікаря в обличчя і, незважаючи на війну, може звернутися на сьогоднішній день, навіть якщо вона втратила, наприклад, зв'язок зі своїм сімейним лікарем, може звернутися до будь-якого спеціаліста, який знаходиться поряд. Тому ми всім радимо у разі виявлення певних якихось проблемних питань у себе, якщо це помічають, наприклад, ваші родичі, першочергово звернутися до сімейного лікаря. Пані Олександро, ось ці психологи, про яких ви зараз говорите, вони до того, як стати працівниками в медичних закладах, вони були психологами? Чи це по-новому навчені люди, які проходили спеціальну підготовку, тому що зараз країна перебуває в умовах війни, відповідно, психологи мають володіти цими знаннями? У нас не було раніше такого досвіду, як, наприклад, в Ізраїлі чи в Сполучених Штатах Америки. І перш ніж ви відповісте, я зверну увагу наших глядачів, що Харківська та Донецька область, там знову оголошений режим повітряної тривоги, знову, тому що зранку він був, потім його скасували, але бачимо, що почервоніли ці регіони. Ну і Чернігівська, Сумська області вже впродовж достатньо тривалого часу також
перебувають у небезпеці. Тому, будь ласка, дорогі українці, дбайте про свою безпеку. Бачите, пані Олександро, ці виклики, які стоять перед нами, вони щоденно, і ми хвилюємось щодня, тому що сигнали тривоги лунають. Будь ласка, прокоментуйте. Ми говоримо про навчання для наших лікарів. Тобто це не є фахові психологи, це є лікарі, які закінчили вищі навчальні заклади, тобто мають спеціалізацію лікарів, сімейних, педіатрів, терапевтів. І вони пройшли додаткове навчання з психологічної допомоги. Тобто це є професіонали медичні. Ми так само говоримо про те, що ці курси можуть пройти і практикуючи психологи, які мають іншу освіту, отриману в інших вузах, да, але не мають медичної освіти. Але коли ми говоримо про медичну допомогу, ми говоримо про додаткові навички саме у наших лікарів, які під час війни пройшли додаткове навчання і вже отримали ті навички, які вони, на жаль, не змогли отримати під час того, коли вони навчалися в медичних вузах. Дякуємо вам за пояснення. Нагадаємо глядачам, Олександра Машкевич, директорка департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України, щойно була з нами на зв'язку.